Подорожчання продуктів вже в перші дні наступного року неминуче, зазначив очільник Нацбанку України. Очікується, що ціни почнуть рости і їх зріст на початку року буде становити 5%. Однак, за оцінками Нацбанку, в останні дні 2023-го ціни на продукти мають триматися на тому рівні, на якому вони є зараз. Показники інфляції в грудні залишатимуться близькими до поточного рівня. Але зберігаються ризики прискорення інфляції через логістичні труднощі на західних кордонах та швидше вичерпання ефектів від значних урожаїв, передусім овочів. Є декілька чинників, які будуть впливати на зростання продуктів у ціні. В першу чергу – доставка необхідних товарів та продуктів за кордоном. Логістика зараз стала дорожчою, адже на це затрачається більший час і кошти. Ще один чинник, який вплине на подорожчання овочів та фруктів в Україні – скорочення запасів овочів українського виробника. Величезна частина цих продуктів була розпродана ще восени, а для зимового зберігання закладались овочі в обмеженій кількості. Тож варто бути готовим до того, що навіть українські овочі скоро стануть трохи дорожчими. За даними Нацбанку, дещо пришвидшилося зростання цін і на автотранспортні послуги з огляду на подорожчання пального. Зростання цін на пальне пришвидшилося до 10,2% в річному вимірі. Пальне в листопаді дорожчало вищими темпами, передусім на тлі логістичних складнощів. Найбільше це позначилося на вартості автомобільного газу. Натомість інші види палива наприкінці листопада подешевшали, відображаючи відповідні тенденції на світовому ринку нафти. Національний банк в своєму інфляційному звіті прогнозує стабілізацію цін на пальне у 2024-му завдяки поступовому зниженню світових цін на нафту. А от за словами експерта енергетичного ринку Максима Білявського, важко зробити прогноз щодо росту цін на паливо на наступний рік, оскільки на ціноутворення на нафту і продукти з неї впливає безліч факторів. Макроекономічна ситуація, курс валют, ціни на фракт, ситуація в країні, стан кордонних переходів, попит на продукцію і багато чого іншого. Якщо дивитись на поточну кон'юнктуру, то я не бачу передумов для їхнього подальшого зростання. Але не треба забувати про сезонність попиту на дизельне пальне в час збору врожаю. З наступного року ціни на пальне стабілізуються завдяки поступовому зниженню світових цін на нафту, резюмували в Нацбанку України. А продукти харчування все ж таки здорожчають. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.